Друзі, сердечно і радісно запрошуємо вас на наш святковий концерт 19 і 20 січня в столиці Іспанії, в Мадриді. І не дивлячись на те, що нас роз'єднують відстані, ми залюбки приїдемо до вас з українською піснею, адже там, де збираються українці, ми відчуваємо себе однією великою українською родиною. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився. Славімо Його!